Эмі Уайнхаус, скандалістка, наркоманка та єдина британська співачка, котра отримала одразу 5 премій Гремі. Про неї вистава «Эмі Уайнхаус – Body and Soul», яку показали у Хмельницькому. Пісні відомої британки заспівала вокалістка київського гурту The Velvet Sun Варвара Чайковська. Співачка розповідає, поціновувачі творчості Емі Уайнхаус попросили музикантів включити хіти британки у свій репертуар. Але з часом стало зрозуміло, ці пісні заслуговують окремого перформансу. Ми виконували музику 60-х і нас попросили поставити у наші концертні програми кілька пісень Емі Уайнхаус. І ці пісні, вони були дуже депресивні, вони не ув'язувалися з нашою загальною програмою, тому що музика 60-х, вона дуже сонячна і дуже вона не співпадає з творчістю Емі Уайнхаус. Вистава Емі Уайнхаус «Body and Soul» – синтез вокалу та поезії. Пісні у стилі джаз, R&B та соул звучали упереміж з віршами поета Павла Коробчука. У музичній виставі він втілив роль журналіста, який бере останні у житті Уайнхаус інтерв'ю. Життя, дійсно, складне в неї було. Ці проблеми із наркотиками і якісь, можливо, інфантильні такі сподівання щирого контакту з людьми безпосереднього, які перекриваються різними папараці, різними, ну, з цією знаменитістю, з відомістю, популярністю. Тобто вона, можливо, не витримувала цієї боротьби. За свій короткий, але яскравий земний шлях Емі Уайнхаус встигла написати десятки синглів, стати володаркою численних музичних премій, побувати у психлікарні та навіть за ґратами. Для поціновувачів її творчості така вистава – ще один привід згадати її пісні та її життя. Моя улюблена пісня – це «Rehab», її пісня. І вона розповідається, історія йде про її власне життя, про те, як вона лежала в лікарні психіатричній, що з нею не все було в порядку. І вона розповідає, що вона все одно, вона залишається на своєму місці, вона не буде ні під кого підлаштовуватися. В неї є своя думка, вона буде співати те, що вона хоче, і вона буде робити, в принципі, те, що вона хоче. Поки Емі Уайнхаус, Body and Soul показали лише у 2 містах України – у Хмельницькому та Києві. У планах артистів – Вінниця, Львів та Одеса. Світлана Русіна, Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.